Програма «Саба» продовжує ефір телеканалу АТR. Мене звати Єлизавета Цереграцька. І у четвертому блоці нашої програми ми вирішили поговорити про мистецтво. І вже готові вітати нашого гостя, художника Олексія Ант. Я вас вітаю, пане Олексіє. Давайте почнемо з того, що ви насправді є першим, хто почав працювати у такій, я не знаю, як правильно висловитись, це сфера чи галузь, чи напрямок мистецтва, це асоціативний символізм. Розкажіть дещо більше про це. Ну, це все ж таки напрямок, це такий, знаєте, деякі вважають, що це я перший почав працювати в цьому напрямку. Я сказав би так, я перший, хто сформував це в термінологію, певно, там, асоціативний символізм. Тому що я вважаю, особисто я вважаю, що до асоціативного символізму можна відноситись дуже багато робіт, які, особливо в сучасному мистецтві. Це характерна риса взагалі сучасного мистецтва. Інша справа, що не всі його озвучують, скажімо так. Ну, це я просто так поняття це ввів. Чому? Тому що є розуміння символ, є асоціація. Да? От щоб було так розкладемо там по поличкам. Там, да? Є асоціації, всі розуміють, що таке асоціація, тобто якісь от враження, асоціативні образи, там, скажімо так. Да? І символи. Символи є заангажовані взагалі. Ми звикли до заангажованих символів, таких, яких нам з дитинства буквально, ну, навіть внушають, залежно від того, в яке культурне середовище ми живемо. Ну, припустимо, там, якщо показати певної конфігурації хрест, саме такої, як християнський, то ми знаємо, що до християнства відноситься. Якщо там семисвічник, то значить, до іудейської там, релігії. Там, да? Якщо нам показати, припустимо, знаряддя праці, серп і молот, які в певній конфігурації, то ми вже це сприймаємо не просто як знаряддя праці, а як епоху соціалізму. Там, да, там. Якщо там свастика всім відома, то в нашому культурному середовищі, в якому ми живемо, і дитинство пройшло, там і у наших батьків, це асоціюється з фашизмом. Хоча насправді це не фашистський знак, це взят фашизм Німеччиною, німецькими ідеологіями, символ солярісний знак. То це абсолютно давній знак, який задовго до нацизму був. І якщо ми, припустимо, поїдемо в Індію, де дуже багато ми побачимо цих знаків фашистських, не фашистських, вибачте, це я вже оговорився там, а солярісних, то вони жодного відношення до фашизму не мають, да, там, жодного. От, а я беру, це я так вкратце, що таке знаки як символи як знаки, які нам, ну, ми знаємо точно, що вони означають. Я вже беру асоціативне, тобто не заангажовані, то це може бути окремі взяти предмети, підвищені поруч з картиною. Тобто це перше ноу-хау, яке я ввів, це картина, там, де є образ, і там ще підвішені інсталяції, я називаю. Тобто це певні предмети. І от у кожного людини, залежно від його досвіду, а свій особистий життєвий досвід має абсолютно люба людина, навіть дитина. Там, і залежно від цього досвіду у нього свої асоціації виникають. Тобто не йому розказують, що це означає, а вони самі продукують на інтерактивне спілкування, на інтерактивну ігру і спілкування з картиною. Тобто можна сказати, що це такий певний вид інтелектуального навіть мистецтва, правильно? Тому що тут все ж таки задіяна уява, асоціативний ряд, і воно сприяє розвитку. Наскільки розвинений цей напрямок у нас зараз в Україні? Я вам кажу так, що, як я вже сказав, що в цьому напрямку можуть робити дуже багато художників, навіть і не підозрюючи в цьому. Розумієте, вони просто цими ж категоріями мислять на асоціаціях. Сучасне мистецтво, там, де дуже багато інсталяцій, з'єднується іноді там з відеоартом і таке інше, воно на асоціаціях побудовано. Це на відміну від минулого мистецтва. Там, де, скажімо, прагнення було в минулі сторіччя просто
ну, зробити як можна похоже. Там, да, там, тобто, от якщо портрет, то не якісь там асоціації, а от як можна похоже людину. Там, да, то особливо це було актуально, коли не було фотографії. Але робили набагато краще, ніж фотографія, як це не дивно, навіть до виникнення цього фотографії. От. А далі, вже на кінці 19-го і початку 20-го сторіччя вже пішло руйнування, тобто художники вже зрозуміли, що просто це прогресивні, найсильніші художники, їм вже не цікаво було копіювати природу. І тоді вже почалося, ну, навіть з імпресіоністів, коли своє враження, от, припустимо, бачу вас, і я не намагаюся, як можна там от досконаліше вам там всі носу, очі, там бровки там дуже красиві там намалювати, там, а враження ваше. Тобто, от, на відміну від минулих сторіч, коли художники в майстерні працювали, імпресіоністи вийшли на пленер, і вони за мить повинні це от враження від природи. І точно так же і портрети вони так малюють. А далі пішло вже руйнування оцього просто реалізму, розумієте, там. І сучасне мистецтво, це більше, знаєте, там більше інтелектуального. Тобто, і це в тому є навіть і плюс, і недолік, знаєте, там, тому що уходить на нівець емоційна складова. Я же в своєму творчості намагаюся все ж таки утримати емоційність, чуттєвість і поєднати з інтелектуальною грою, інтерактивною грою, от, з якимись от, асоціаціями від досвіду інформації ще, ну, залежить, яку ми маємо. Пане Олексію, я ще хочу вас попитати стосовно от освіти у цій галузі, образотворче мистецтво, правильно, і наскільки, ну, яка взагалі в нас ситуація? Тобто ми можемо сказати, що в нас реально там конкурентно спроможні виші, можна навчатися, можна розвиватися. Що ви можете сказати? Значить, у нас така ситуація. Найвідоміший, найголовніший у нас заклад – це Академія образотворчого мистецтва і архітектури. Це заклад, який в основному там традиційні. Тобто традиційні – це якраз от реалістична, традиційна така от школа. Академічна. Академічна, там, да. Значить, намагаються вводити туди інновації. Дуже важко. Здається, щось там удається, але дуже важко, майже цього немає. Тобто це класи, там, де повинна бути активна відеоарт, з інсталяціями працювати. А чим це зумовлено? Відсутністю коштів, фінансування? Чому так? Ну, я думаю, що все ж таки там ну, така консервативність. Консервативність ще старих викладачів. Найвідоміші художники, переважно, вони українські, вони не викладають в академії. Чому так? Ви самі не викладаєте? Ну, я сам не викладаю, мене запрошували неодноразово, там і вже покійний Староженко, у якого я закінчив, це він в свого часу був новатором, я би сказав, в освіті. Ну, чому я не викладаю? Я просто не тому, що мене не цікаво взагалі там питання там фінансове. Ну, в цьому відношенні. Я поважав, що у мене це буде забирати час, скажімо так. Тобто я повинен сконцентруватися на те, що на своєму творчості і на своїх новаціях і щось вести. У мене просто вчаться інші. Я не викладаю, але вчаться, і я консультую, я відкритий до жодних секретів я не маю. Але з інших міст України приїжджають і просять там, щоб викладати. Я просто кажу, що я не буду вам викладати отак систематично, щоб ви приходили, припустимо, там 2 дня в тиждень. Там, да, там. Я можу допомагати, просто, ну, чи можу консультативно, там, скажімо так. Що ви можете сказати про стан в освіті? Ми, в принципі, поговорили. От загальний стан не культури, а саме от мистецтва у нас в країні. Я маю на увазі виставки, які в нас проходять, міжнародні, наших українських художників. Як ви його оцінюєте і, власне, що потрібно зробити для того, аби перейти на дещо інший рівень? Тому що, на мою думку, суб'єктивно, ну, залишає бажати кращого, насправді, наша ситуація.
Ну, розумієте, якщо з таких от культурних закладів сучасного мистецтва, ну, скажімо, там найвідоміше це Пінчук арт-центр. Ну, якщо... Ну, це він єдиний насправді. Ну, от, такий найвідоміший, найпопулярніший. Ну, можна сказати так, ну все ж таки Арсенал не треба забувати. Там це, я би сказав, що все ж таки це та інституція, котра орієнтується на українській культурі. І якщо Пінчук арт-центр, він за основу взяв найвідоміших розкручених сучасних художників, митців з Європи і Америки, там, скажімо так, да? Тобто такі от. І вже під це вже там українських там якось так підтягує, там, да? Там, ну, те, що їх позиціонує. Арсенал, він більше все ж таки української там культури. Хоча міжнародні виставки все ж таки там проходять. Тобто є, розумієте, там от до часу, до питання освіти, це теж питання. От я сказав, що це найголовніший заклад, це такий консервативний у нас відносно. Я підчеркую, що я підкреслюю, що консервативність в цьому є і плюси, і мінуси є. Там. Але вчаться художники в основному якраз в Заході. Вони чи отримують освіту там, чи стажуються, чи просто вчаться, тому що найпотужніші художники, вони декілька разів на рік виїжджають на найвідоміші виставки, найвідоміші форуми за кордоном, і там, якщо чи участвують там, чи приймають участь, чи вчаться просто. Ну, так. Пане Олексію, останнє запитання до вас. Де можна, власне, побачити ваші роботи, прийти подивитися, які плани на майбутнє, де плануєте виставлятися в подальшому? Ну, періодично я роблю виставки, це треба слідкувати. Так постійно, це чи у мене там в майстерні, постійно такого зараз практично немає. От нещодавно була виставка, конкурс сучасного візуального мистецтва в Академії мистецтв. До речі, я там диплом першого ступеня отримав. Ну, вона прийшла і все там, вони йдуть в майстерню. Далі до наступного є проекти. Нещодавно там... Найближчий проект, на якому вас можна побачити, він тут в Україні, він взагалі коли буде? Чи ще немає планів? В Україні передбачається, у нас така є об'єднання Тритони з Вакуленко і Юрієм Вакуленко, це директор російського мистецтва музею, і Миколою Муравським, і ми збираємося в музеї діаспори робити виставку. Абсолютно точно я дату зараз не можу ще сказати. Пане Олексію, я вам дуже вдячна за відповіді. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Олексій Ант, художник, з нами сьогодні спілкувався у студії. Я бажаю вам вдалих вихідних. Манда Крим, Крим тут. Залишайтеся з телеканалом АТR. Дякую.